там, де це було, близько чи далеко, упіймав над тихим ставом сірий вовк лелеку. Але лекай каже вовку, не тримай за ногу, я хотів би перед смертю помолитись Богу. Вовк оскалився глумливо, в'їдливо питає, а на що ж молитись Богу, як його немає? Я прошу тебе, лелека низько поклонився, бо молились дід і прадід, батько теж молився. Ну, молися, вовк дозволив, та давай скоріше, сильно їсти захотілось, аж у шлунку ріже. Отче наш, сказав лелека, бачиш, я вмираю, не остав же душу грішну і впусти до раю. Вовк гарикнув, крапля мозгу є в твоєму лобі, не в раю ти зараз будеш, ха, в моїй утробі. Тут лелека як підскочить, як розправить крила, хвиля вітру шонула, вовку дух забила. І огнув лелека з неба, знай, тварюка сіра, головне не те, чи Бог є, головне це віра. Як нема у серці віри, дні твої пропащі, а я...